Частина студентів Херсонського національного технічного університету переїхали до Хмельницького та проживають в студентських гуртожитках. Зараз вони стежать за новинами з рідного міста та очікують, коли зможуть туди поїхати. Іван Наконечний родом із села, яке Збройні сили України звільнили перед Херсоном. Там в нього залишилась вся родина. Я, звичайно, дуже радий, тому що не треба вже хвилюватися. Це, звичайно, великий ризик. Ось тому, що коли немає зв'язку, немає світла, не можна навіть зв'язатися з ними. А вони там і нічого не говорять. Постійно такі слова, як «все добре, все добре». Студент Андрій Денисенко говорить, після звільнення Херсону чекає на українську армію в своєму селі на лівобережній частині області, яка досі окупована. Поїхати в Херсон вже хотів би завтра, якби була така можливість. Але зараз розумію, що дуже небезпечно, тому що можуть продовжуватись обстріли Херсону та інше, тому поки зачекає. Софія Єрифа із Кривого Рогу каже, за 3 роки навчання Херсон став для неї рідним містом. От мені завжди кажуть, типу, рідний Херсон, ти ж там всього 3 роки була. А взагалі, коли приїжджаєш після школи в якесь нове місце, воно одразу стає дуже рідним. І навіть за такий короткий час, як 3 роки, воно взагалі дуже рідний, дуже теплий Херсон. Найбільше, кажуть студенти, у Хмельницькому їм не вистачає теплої південної погоди. Викладачка Валентина Євтушенко говорить, насамперед, коли приїде в Херсон, хоче побачити рідний університет, який змушені були залишити. Університет – це рідний дім. Який він університет? Він рідні стіни, все рідне. Однозначно, Херсон буде інший. Трошки він очиститься, мабуть, від тих людей, які, може, були трошки іншу мали позицію, інші погляди. Тому я думаю, що і вуз, і місто однозначно будуть іншими. Наразі керівництво університету намагається встановити зв'язок із викладачами, що залишились в Херсоні, та дізнатися про долю свого приміщення, каже перша проректорка Марія Артеменко. Ми ось чекаємо, що наші співробітники зможуть вийти на зв'язок, але ви ж розумієте, що це може бути небезпечно, і самих співробітників туди зараз в приміщенні університету без дозволу військової адміністрації ми туди не будемо пускати, бо це може бути, не будемо наражати людей на небезпеку. З травня у Хмельницькому дистанційно працює більше 500 викладачів університету. 1 вересня сюди вступило 450 студентів. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.